Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на понеділок, на початок тижня, 22 січня маємо сьогодні на календарі. Росіяни, власне, зайшли на околиці Авдіївки, бої точаться на кількох крайніх вулицях міста. Оглянемо, що там відбувається, чим загрожує ця зміна загалом розвитку подій в Авдіївському укріпрайоні. Крім того, є новини про ліквідацію командира Іл-22, літака командного пункту, який був підбитий над Азовським морем. Отже, не лише екіпаж А-50-го повністю було знищено, ліквідовано, але і суттєві втрати підтверджуються на іншому літаку, який був ушкоджений якраз установками Петріот над Азовським морем. На Луганщині тим часом Збройні сили України відійшли від села Крохмального. І, власне, там ситуацію до кінця ще не стабілізовано. Продовжуються штурми, бої росіян. Оглянемо, що відбувається на Сватівському, Куп'янському напрямках, де зараз дуже складно. Ну, а біля Урожайного, це Бердянський умовний напрямок, ЗСУ відновили певні позиції, які були втрачені раніше, ну і здобули певний локальний успіх. Тож, оглянемо усі найгарячіші ділянки фронту. Почнемо якраз оглядати ситуацію із Харківщини, з Куп'янського і Сватівського напрямків. Тут у нас біля Синьківки були спроби ворожих штурмів за вихідні, однак загалом ситуація не змінилася, тримається тут лінія оборони, мінні загородження так само стримують ворога, ну і українські військові, які утримують позиції, роблять тут свою роботу, не пускаючи ворога вздовж ріки Оскіл, в районі сіл Масютів, Калиман Перший, Вільшана, далі ближче до Куп'янська. Адже вихід якраз на ріку Оскіл, на цій рубежі, є тут завданням у ворога, і, власне, на кількох ділянках фронту росіяни прагнуть тут здобути певні успіхи, хоча б тактичного характеру. Інша така ділянка поруч – це Ягідне, Іванівка і поруч Кислівка, Котлярівка. Так само тут ворожі штурми спостерігаються постійно, від Орлянки, зокрема, від Ягідного. Ну і бачимо, що також тут принципово ситуація не змінилася, але тиск цей з боку ворога спостерігається постійно. І відразу ж таки південніша сусідня ділянка фронту, де були просування ворога зафіксовані за минулі декілька днів. Це села Крохмальне і підходи до сіл Табаєвка і південніше Берестове. І тож тут бачимо, що фактично в районі сіл Крохмальне і Табаєвка росіяни вийшли вже на трасу Куп'янськ-Сватове, жовтим кольором вона позначена, і зуміли якраз закріпитися на цій трасі, а також зайняти село Крохмальне. Фактично це дійсно невелике село поруч із цією трасою, там деякі наші речники кажуть, що там 4-5 хат було. Справа ж не в будинках, які там раніше були, не в кількості населення, яке рахувалося там до, скажімо так, Великої війни, а справа в тому, що тут були оборонні рубежі, і з них довелося відійти. Отже, ми також бачимо, що в цьому районі пролягає адміністративна межа між двома областями – це Луганська і Харківська області. Мета ворога, знову ж таки, на цій ділянці якнайближче підійти до ріки Оскіл. Тут залишається приблизно кілометрів 15-16 до ріки Оскіл. Є ще декілька сіл, де можна тримати оборону. Це вже села у Харківській області. Але фактично росіяни тут вже зайшли за межу на цій ділянці. Табаєвка-Крохмальне, повторюсь, от на цій ділянці. Зайшли за межу Луганської області на територію Харківщини. Ділянка тут приблизно 6-7 кілометрів довжини. І от, напевно, глибину доволі таки суттєву вдалося ворогу просунутися. Ми зараз відмотаємо мапу на 2 дні назад. І побачимо, що тут пролягала фактично червона лінія межа по якраз адміністративній межі областей. І вдалося росіянам просунутися доволі таки суттєво. Оборону тут тримає. Зокрема, тут бачимо, що глибина просування ворога приблизно 2 кілометри становить, а площа місцевості, втраченої, зайнятої окупантами, тепер це приблизно 18 квадратних кілометрів. Про це теж інформація зустрічається у відкритих джерелах. Оборону тут тримала 103-я і тримає зараз просто на інших рубежах. 103-я бригада якраз сил ТРО, і ця бригада була змушена відійти, як було вже сказано,
на інші позиції. Отак, принаймні, коментує цю ситуацію наш речник цього напрямку Володимир Фітьо. Він каже, що відійшли на більш, скажімо так, укріплені, вигідні позиції, але такий коментар, він нагадує те, що ми неодноразово чули із ворожого боку, з протилежної сторони, коли росіянам доводилося відходити під натиском наших військ. Конашенков постійно повторював цю фразу, що «отошли на ранні підготовлені позиції». І цей коментар до кінця не відображає, що відбувається в цьому районі. В цьому районі росіяни зуміли скористатися своєю вогневою перевагою в артилерії, в кількості снарядів, яких у них значно більше в рази, розбити якраз укріплення і оборонні позиції в районі Крохмального українських військ, вночі штурманути доволі успішно і зуміли ці позиції зайняти. Деякі підрозділи 103-ї бригади от під цим вогневим натиском і штурмами відійшли з позицій. Відповідно, ворог здобув таке доволі суттєве тут просування, і до кінця все ще ситуація тут не стабілізована. Спілкувався я із офіцерами 103-ї бригади, які загалом розповіли інформацію в деталях, не все можна розказувати, але відомо, що станом на сьогодні штурми ворога на цій ділянці продовжуються і намагаються їх зупинити, ці штурми стабілізувати ситуацію оборонці, власне, наші у цьому районі. Ситуація тут також неприємна тим, що власне ворог проривається до осколу і не така там велика дистанція до цього рубежа природнього. Тобто 15 кілометрів, ясно, що вдасться ворога стримати в районі Табаївки, зараз Піщаного, тим паче, що ми бачимо, дійсно тут є і по рельєфу, за що зачепитися, скажімо так, ось ця дуга, це певні підвищення, пагорби, інші рельєфні особливості, де можна вибудувати нову лінію оборони. І її тримати. Однак кожен кілометр втрачений нашої території потім доведеться відвоювати. Це дуже і дуже непросте завдання. Поруч є село Берестове чи Берестове південніше, і виникає питання, власне, як там оборонні позиції, чи вони тепер часом не під загрозою у випадку якраз відходу від Крохмального наших сил. Зараз поки що складно зробити якийсь уже підсумок ситуації, якісь висновки, але ми розуміємо, що у Берестове ведуть дороги зі східного напрямку. Це, зокрема, якщо ми наблизимо, ми побачимо якраз ці інфраструктурні особливості цього району, дороги місцевого значення, білим кольором позначені. І от вони ведуть фактично від Піщаного, яке на північний захід розташоване, і від сіл в районі ріки Оцкіл. Це Кругляківка і сусідні села. Звідти теж йде дорога на Берестове. Відповідно, нема прямого тут зв'язку між Крохмальним, Берестовим логістичного. Якщо відійшли із Крохмального наші військові, це не означає, що Берестове залишиться без підвозу боєприпасів, особового складу, ротації і так далі. Ні, тут усе в порядку, але загалом бачимо, що цей відхід був вимушений, і росіяни таки досягнули тут своєї мети на певній ділянці локальній. Зараз вони це, звичайно, що подають як величезну перемогу, що мало не вони відкрили браму і ключ здобули до успіху у всьому цьому Куп'янському районі. Це не так. Це просто ворожа пропаганда. Маємо дійсно критично до неї ставитися із холодним розумом, але розуміємо, що перевага росіян у боєприпасах і кількісна перевага в живій силі дається в знаки і призводить, зокрема, і ось до такого розвитку подій. Я також зачитаю у зв'язку з тим, що відбулося в цьому районі, роздуми, коментар військового аналітика Миколи Біляскова про нестачу боєприпасів, як вона позначається на фронті. Ми тим часом пересунемо карту до Лиманського напрямку і тут продовжимо зараз оглядати ситуацію. Але ось що пише Микола Білясков. Дуже в лапках подобаються ці розповіді про те, що і в нас дефіцит БК, і у ворога дефіцит БК. Дефіцит – дефіцитові різниця, що називається, і питання не лише у співвідношенні 2000 артилерійських боєприпасів у нас, а проти 10000 боєприпасів противника на день. Це в 5 разів більше, як нам проста арифметика підказує. Питання у стратегіях і завданнях, які можуть виконуватися, і чи є вибір тієї чи іншої стратегії, чи її немає, чи немає цього вибору. А особливість ситуації противника в тому, що маючи в розпорядженні ту чи іншу кількість боєприпасів, він може обиратися, намагатися наступати,
чи переходити до оборони. От зараз росіяни намагаються наступати, хай і без особливих результатів. Мають у розпорядженні до 10 тисяч боєприпасів на день, або 2 мільйони снарядів власного виробництва, відновлення, плюс 1 мільйон снарядів від КНДР на рік. І якщо буде менше, там 2 третіх, чи 50%, чи 1 третя від такої кількості, то перейдуть в оборону, але це точно не буде для них катастрофою, навіть якщо без БК від КНДР. У нас же з нашими 2000 снарядів на день особливого вибору немає. Нас в таких умовах завдання максимум утримати те, що є протягом 24-го року зараз, ну, на даний момент ми контролюємо. Про щось більше поки що говорити не доводиться, воно і так нібито все на поверхні, але треба час від часу нагадувати, бо ці оцінки в нас дефіцит, в них дефіцит, і на цьому закінчили, трохи вже набридли. Насправді так, росіяни раніше більше значно використовували 50 тисяч снарядів на день було під час пікових якихось наступальних їхніх дій, там район Северодонецька, Бахмута і так далі, хоча і тоді, пам'ятаємо, Пригожин кричав до Шойгу і Герасимова, де боєприпаси, але зараз і цей рівень знизився суттєво, однак у нас він ще нижчий. Поки там конгресмени розбираються в Сполучених Штатах, як їм голосувати за підтримку Україні чи не голосувати, то ми економимо снаряди, дійсно сидимо, що називається, на голодному пайку, і в 5 разів програємо ворогу, відповідно, не маємо особливого вибору, як нам діяти в тому чи іншому районі нашої оборони, чи підтиснути трохи ворога, перейти до активніших наступальних дій, перебити їхній вогневий вал своєю контрбатарейною боротьбою, чи просто відбиватися і вистрілювати там дійсно на 10 їхніх снарядів, 2 наших, умовно кажучи. От і такий результат ми маємо по Крохмальному, цілком логічний, коли ворог просто роздовбав, розбив наші позиції артою ворожою і відсунув 103-ю бригаду ТРО із тих позицій далі на захід. В районі Тернів у нас є Ямполівки, так само ситуація складна, однак ворог тут не просувається вже значний час, і є інформація про те, що росіяни дуже багато втрачають у ході тут наступальних дій живої сили в першу чергу. Зараз вони тут ніби колонами вже перестали сунути на Терни, але піхотні штурми продовжуються. За останній час, як ми бачимо, жодних змін на Лиманському напрямку безпосередньо в цьому районі територіальних не відбулося. І от продовжуються бої як біля Ямполівки Тернів, так і південніше це Діброва і ліси біля Сіверського Донця. Поруч село Білогорівка в такій майже круговій обороні перебуває. Переважно ворог тисне тут із східного напрямку, з північно-східного, де минулого тижня було зафіксоване певне просування росіян. Ми можемо відмотати ще на 16-17 число карти, побачити, що тут кількасот метрів вперед ворог просунувся. Але про особливості рельєфу, топографії цій місцевості ми вже говорили якраз минулого тижня. В чому складність там для росіян штурмувати Білогорівку, теж було вже сказано, і, власне, в чому і складнощі оборони цього району, ми так само проговорювали, сьогодні зупинятися не будемо, тим паче, що вдається тут ворога наразі стримувати, хоча це не означає, що це гарантія на тривалий час, що так воно і буде залишатися. Тим паче, що поруч у нас є ще одна непроста ділянка фронту, Спірне, Веселе, Виїмка, Роздолівка навіть, ось ця дуга, і, власне, село Виїмка, до якого прагнуть прорватися росіяни. Ось воно тут на залізниці, на шляху до Сіверська розташовано. Цей Сіверський район теж росіяни доволі серйозно розглядають як стратегічну ціль, мету загалом прориву, як з Білогорівки пробують прорватися з північного сходу, так і з півдня звідси, от із цієї ділянки. І, на щастя, їм цього не вдається завдяки оборонцям цього району. По Бахмуту є повідомлення того, що ворог намагався покращити своє становище переважно по лінії Богданівка-Іванівське, це на північний захід від Бахмута. Всюди ворога вдалося стримати загалом. Деякі оглядачі кажуть, що збільшилася сіра зона в районі Хромового Іванівського, однак по мапі Deep State ми цього не спостерігаємо. І загалом бачимо, що оборона в районі Бахмута тримається, ворогу завдають втрат суттєвих і не пускають
пускають його далі на часів яр. Тобто, загалом ситуація дуже тяжка, але контрольована. І бої за висоту на північ від Кліщівки 215,7 так само продовжується. Ситуація, в принципі, розвитку не зазнала від кінця минулого тижня, де ми залишили в п'ятницю карту. Так вона і виглядає загалом в тому стані. Тому сьогодні про Бахмут буде у нас не такий детальний розбір, але більш детально поговоримо про Авдіївку, оскільки тут є зміни. Зміни, на жаль, для нас не дуже позитивні, не дуже добрі. Якщо вдається ворога стримувати у Степовому, Бердичах і біля коксохімічного заводу, то на південному фасі оборони Авдіївки відбулися зміни в сенсі проривів росіян на околиці міста. Отже, Бердичі, Степове, як бачимо, без змін, хоча тут ворог раніше сконцентрував основні свої зусилля для прориву, але там, де вдалося просунутися, це виявилася якраз південна ділянка за останній час. Отже, ми можемо спочатку просто поклацати таймером, щоб побачити, як ситуація за останні дні змінилася. Від п'ятниці. Отже, район так званого ресторану чи кафетерію «Царська охота» в районі вулиці Соборної, де вона якраз вже на околиці Авдіївки заходить, поруч є вулиці Спортивна, Чернишевського. В цьому районі от якраз відбулося основне просування ворога. Ось сіра зона зайшла фактично на район вулиць Соборної, Чернишевського, Спортивної. Тут садибна забудова переважно у нас, тобто такі невеликі будиночки, особняки, як нас кажуть, так, і ресторан, який був ще раніше розбитий, от він тут розташований, власне, в цьому районі, де червона зона заходить, це район якраз так званий царської охоти, як він, царського полювання, як він згадується в різноманітних звітах і оглядах стосовно Авдіївки. От його вже цей район цього об'єкту, давно не працюючого, розбитого, росіяни якраз зайняли і зайшли фактично за зараз намагаються закріпитися на трьох крайніх вулицях із півдня Авдіївки. Як, власне, виглядав той об'єкт, царська охота чи царське полювання, ми можемо побачити на цьому фото, яке на Google картах навіть закріплене, вже тривалий час, як вже було сказано, розбитий заклад, не працює. Там бої давно відбувалися. Ми ще минулого року розповідали про те, як тут різноманітні знакові для окупантів персонажі гинули, намагаючись штурмувати цей район. Вдалося їм зайти. Тут чорна кішка, така прям символічна фотографія. І ми бачимо, що зараз якраз завдяки чисельній перевазі, вогневій перевазі, ворог дещо просунувся з цього боку. Як розцінювати цю ситуацію? Чи це вже загроза для всієї Авдіївки? Ну, навряд чи. Тобто, можна перейти на інші оборонні позиції, вони тут є, але ясно, що навантаження на них суттєво збільшиться. От як описують ситуацію аналітики Deep State. Пишуть, що ситуація на півдні Авдіївки залишається критичною. От таке вони слово не вживають. Ворог захопив царську охоту, намагається закріпитися на вулицях Чернишевського, Спортивній, Соборній. Тривають стабілізаційні заходи. Якщо успіху не буде досягнуто, це поставить під загрозу усю східну околицю, частину міста і околиці. Отже, йде мова про те, що із промзони тут ворог теж проривається. Якщо росіяни закріпляться ось по цій лінії, то будуть, звичайно, оточувати цей район, відкушувати квартал за кварталом, от і підходити із південного сходу до Авдіївки із кількох, скажімо так, ділянок, з кількох напрямків. Костянтин Машовець, оглядач власне бойових дій, офіцер у відставці, пише так у своєму телеграм-каналі про те, що відбулося. Противник, судя по всьому, зайняв район царської охоти в южній часті Авдіївки і придвинувся вдоль вулиці Соборної. Соответственно, ситуація з позиції «Зеніт» оборонної позиції существенно ухудшилась. Вероятно, ВСУ прийдеться отойти з нею на 9-й квартал. А жарти про 95-й квартал в коментарях не приймаються. Оборона Авдіївки – це не привід для жартів. Ну, але от такі назви позицій тут оборонних, так, «Зеніт», «9-й квартал». Відповідно, доводиться дійсно змінювати конфігурацію оборони Авдіївки в цьому районі. Це ситуація стресова, непроста. Зважаючи на от чисельну перевагу ворога і на храпистість оцих штурмів, ну, доведеться приймати певні рішення, як розподіляти сили щодо оборони, бо проблеми виникли вже от на цій ділянці суттєві. Суттєві доволі таким
Отже, крім того, Deep State описували події вчорашнього дня у цьому районі, на цих в'їздах в Авдіївку, ранкові події вже доба минула. Колона з близько півтора десятка одиниць військової техніки, є і відео, до речі, цього бою, його можна на Deep State знайти. Пішла маршем на півдні Авдіївки колона російська, півтора десятка одиниць техніки, крім того, чимала кількість піхотних груп із Ясинуватої, намагається пробитися через ліс у напрямку Соборної вулиці. Ясинувата, вона розташована східніше, от прямо від Авдіївки. Відповідно, тут є ліси на в'їзді в Авдіївку, можливо, от йде мова про прориви з цього боку, або ж трохи південніше, безпосередньо в районі вулиці Соборної. Тут бачимо, є лісові масиви, от цей район, напевно, тут якраз і ця активність піхоти ворожої була зафіксована. Частину техніки вдалося спалити, в тому числі один танк, і тривають тут стабілізаційні заходи. Це от події вчорашнього дня, тобто дуже активні штурми ворога різними засобами, різними от підходами. І по техніці використовують її, і також піхотні групи чисто заходять. Поруч у нас, власне кажучи, Мар'їнка, район Мар'їнки. Тут ворог рветься в Георгіївку, продовжуються бої на східних околицях Георгіївки. Хтось називає те, що тут відбувається, спробою нанести відволікаючий удар в напрямку якраз Курахового. І анонсують деякі оглядачі відкриття тут ще одної активної ділянки фронту найближчим часом південніше в районі Вугледару. Нібито там буде нанесено основний удар, оскільки ворог тут сконцентрував десятки тисяч резервів і намагаються росіяни якраз прорвати українську оборону в районі Новомихайлівки поруч, це той же район, і по Вугледару теж, ймовірно, найближчим часом будуть активніше штурмувати, атакувати. Отже, насправді цей район наразі такий до кінця, скажімо так, у розвитку перебуває динамічна тут ситуація, до кінця ще не розкрито або не розпочалося втілення задуму ворога, замислу ворога, але загалом є сценарії, ну, які анонсують власне і наше військове командування, і також різноманітні оглядачі. По Новомихайлівці ми розуміємо, що вдалося саме село втримати, але ворог його намагається обійти із півдня в бік Костянтинівки, перерізаючи, ну, намагаючись наблизитись, щоб перерізати дорогу Вугледар-Костянтинівка в цьому районі. Отже, тут ситуація перебуває у розвитку, в динаміці, і є певні загрози, які читаються. І ще по Донецьку, скажімо, декілька слів. Це той же район, місто Донецьк, як ми знаємо, вчора постраждало від обстрілів, 27 загиблих. Прилетіло в район ринку в мікрорайоні Текстильщик. Українські військові стверджують, що вони не мають жодного відношення до цього обстрілу, принаймні у Севтаврія заявляють, що не застосовували жодних засобів ураження. Ясно, що росіяни несуть зовсім іншу версію свою в телеграм-каналах, по різних каналах розповсюдження дезінформації про те, що це ЗСУ обстріляли мирних людей, там вчинили злочин і так далі. Попри це, от, наприклад, Денис Казанський, який багато про Донеччину пише, якраз знайшов і записи, і заяви росіян, і навіть відео, де з цього району безпосередньо, власне, велися обстріли із Донецька, так, по прифронтових територіях, і тут були також розташовані в районі Текстильщика російські окупанти. Ну, це не секрет, що росіяни безпосередньо з районів Донецька ведуть вогонь, прикриваючись мирними людьми, а коли прилітає відповідь, починають лементувати, кричати, що дивіться, мирних обстрілюють. Це загальна практика і по Донецьку, і по кількох інших великих містах-агломераціях. В цьому ж випадку я моніторив так само, ну, скажімо так, аналітичні різноманітні канали і центри, навіть російські, але нейтральні такі, Conflict Intelligence Team, і вони кажуть, що недостатньо даних, аби зробити якийсь висновок, чи це ЗСУ, чи хтось інший обстріляв цей район. Не виключаємо, абсолютно серйозно, не виключаємо російську провокацію, обстріл, вони відразу з цим біжать в ООН і починають терміново всіх збирати, щоб помахати якимись папірцями, розповісти, що це українці обстрілюють Донецьк. В цьому випадку от якраз російська провокація могла би бути цілком логічним поясненням, але це версії. Поки що складно сказати, що там відбулося. На жаль, 27 людей загинуло і понад 20 було поранено.
Крім того, росіяни обстріляли Краматорськ на Донеччині. Сьогодні вже зранку цей обстріл відбувся. Краматорськ, як ми знаємо, зараз є адміністративним центром Донецької області, звільненої від окупантів частини її, так? І, на жаль, загинув один чоловік внаслідок цього обстрілу, і ще одна жінка була поранена, вони були родичами. Про це повідомив голова Донецької ОВА. Ось такий обстріл росіян по Краматорську було зафіксовано. Ще також про обстріли, перш ніж перейти до інших ділянок фронту, скажу декілька слів. Ми в п'ятницю говорили про обстріл порохового заводу в Котовську, показували відео, багато хто його показав, насправді, там ефектні такі розриви будівель, так, і багато хто в коментарях згодом написав, що відео не стосується Тамбовської області, Котовська. Я це так само підтверджую, розібралися, що це відео з 18-го року, це вибух теж підприємства оборонного призначення у Санкт-Петербурзі 18-го року, і просто дуже активно це відео в той же день шерили, форсили, багато телеграм-каналів навколо воєнних, як вибух у Котовську після прильоту українського безпілотника. Атака по Котовську, по пороховому заводу справді була, але відеофіксації підтвердження не було знайдено, не було зафіксовано, скажімо так. Тому тут перепрошую, абсолютно ми визнаємо свою помилку, якщо така от сталася, в цьому випадку так і було. Але попри це також додаємо, що за останні декілька діб було дуже багато прильотів по Росії, російській території. Це Орел, це Смоленськ, це Тула, це де влучили, до речі, в завод Щегловський вал, де виробляють ЗРК «Панцер». Теж ми не знаємо ступеня руйнування, але по цьому об'єкту теж прилетіло. Тобто доволі масові продовжуються атаки по російських різних регіонах, і причому на доволі солідній відстані прилітають ці безпілотники. Атака українських безпілотників також призупинила роботу російського заводу «Новатек» в Ленінградській області біля Санкт-Петербурга, Уст-Луга, такий населений пункт. І от, власне, можемо зараз показати фрагмент якраз пожежі на цьому об'єкті. Ми бачимо, що об'єкт загалом не зруйнований, але пошкоджено один з резервуарів, де якісь чи нафтопродукти, чи газовий конденсат зберігався. І якраз Bloomberg, американське видання з посиланням на свої джерела в компанії «Новатек», вже опублікував, що цей завод тимчасово, принаймні, призупинив роботу внаслідок оцих ушкоджень. Тобто, ну, принаймні, вдалося завдати суттєвої шкоди. І, знову ж таки, наголошуємо на тому, що це Ленінградська область, і вже не вперше за останні дні українські безпілотники пролітають понад 1000 кілометрів, аби уразити такі об'єкти на узбережжі Балтійського моря біля Санкт-Петербургу. Ось така от ситуація, і віримо, що в найближчі тижні таких от новин буде більше з російської території. Стосовно в напрямку от Бердянського, це у нас Времівський виступ, то у нас тут відбулися позитивні для нас події. Оцей блакитний трикутник, який у нас з'явився тут, це місце, де українські військові відвоювали позиції у росіян і зуміли закріпитися у межах двох лісопосадок. Ось одна посадка, ну і відповідно тут у нас друга. Якраз по сторонах цього трикутника вони розташовані. І, власне, що самі росіяни з цього приводу написали? Воргонзо написав таке: на Углядарському частці ВСУ проснулись урожайним, і в результаті контратаки їм удалось зайняти ряд нових позицій в районі Завітного Желання. Правда, об активізації їх наступательних дійств на цьому направлінні річ поки не йде. Отже, урожайне і завітне бажання, тут була сіра зона, і вдалося, власне кажучи, що називається, прощупати, промацати російську оборону, побачили, що є слабина певна, і, власне кажучи, просунулись наші військові тут на дистанцію приблизно півкілометра, зайнявши дві лісопосадки, на них закріпившись. Далі річка Мокрі Яли, по якій росіяни, власне, і тримають тут оборону. Тобто вдалося ближче підійти до російських позицій. Тут є ще одна велика така, бачимо, лісопосадка, по якій вже от якраз росіяни закріпилися. Треба буде їх звідти вибивати. Але чи плануються такі дії найближчим часом, невідомо. Зрештою, побачимо, яким буде розвиток подій у цьому районі трохи далі. Ну і рухаємося далі до району якраз Мелітополя, Вербового, Роботиного. Тут у нас локальні бойові дії відбуваються в районі Вербового, Роботиного, по цьому плацдармі. На щастя, росіянам по
попри всі їхні зусилля останніх тижнів, не вдалося стиснути цей плацдарм, стисати його. Навпаки, були локальні успіхи наших військ біля Новопрокопівки, по інших ділянках фронту, де ситуацію було стабілізовано. Ну і зараз відбуваються позиційні бойові дії за ту чи іншу лісопосадку у цьому районі. А ще, якщо ми говоримо про цей мелітопольський напрямок, токмацький, мелітопольський, то з'явилося відео, ну, скажімо так, не першої свіжості, але дуже воно було резонансне сьогодні у російських соцмережах, там зетівської цієї всієї публіки. Йде мова про конфлікт з кадирівцями на блокпосту біля Мелітополя. Ми покажемо фрагменти з цього відео. Отже, відео, очевидно, літнього періоду, адже там усі там легко вдягнені, навколо зелень. Це вечір, і ми бачимо, що відбувається конфлікт між другом Кадирова, командиром чеченського батальйону «Ахмат-Восток» Вахою Хамбулатовим, який погрожує розстріляти блокпост російських окупантів біля Мелітополя, які перевірили його документи і якісь мали претензії до цих документів. Ну і, власне, Денис Казанський називає це відео найвеселішим тіктоком кадирівців за всю історію. Власне, далі відбулася перепалка. Це, значить, чеченець кадирівець, правильніше його називати, витягнув пістолет, махав ним і погрожував всіх там розстріляти, перебити. Пошарпалися трохи. Чим достеменно все закінчилося, складно сказати. Ну, очевидно, що його пропустили. І вже, коли це відео от зараз всплило, з'явилося, його дуже активно шарять так звані воєнкори, всі ці зетблогери. І деякі з них, такі як там 13-й, в нього теж дуже популярний телеграм-канал у тому середовищі, власне, російських цих уперів, він закликає вже розстрілювати, як він каже, вахабітів, тобто кадирівців, брати контроль ситуації у свої руки. Ну, до кого він звертається? До так званих, ну, російських імперіалістів, патріотів, цих от так званих зет-патріотів, так? І от, власне, їх він під'юджує, аби вони от відкривали вогонь по кадирівцях, загострювали цей конфлікт. Ну, вже не вперше ми такі заклики від деяких персонажів чуємо, там до якоїсь конкретики це не призвело. Навіть були серйозніші витки конфлікту, коли, ми пам'ятаємо, вагнерівці, так, їхні деякі командіри теж викликали на зустрічі, на стрілки кадирівців, давайте там вирішимо конфлікт і так далі, так як ми вміємо в традиціях чеченської війни. І, ну, нічого не відбулося. Насправді, в цьому випадку теж, ну, попускають піну, що називається, і все стих. Ну, але бачимо, що неприязнь оця між кадирівцями і так званими от російськими націоналістами, нацистами і так далі, тих, хто підтримує війну, власне, з числа етнічно-русських, вона загострюється, вона існує, скажімо так, і періодично загострюється. І от ще один привід для цього загострення з'явився у інформаційному полі. По кринках у нас ситуація така, що росіяни посилюють тиск на кринки, на українські позиції на цьому плацдармі. Піхотою, зокрема, яку важко вибивати, бо палять активно техніку наші військові. Зараз знову пускають у хід штурмові піхотні групи росіяни. Але, як пишуть аналітики Deep State, деякі ворожі підрозділи імітують тут атаки, аби потім доповісти своїм командирам про невдачу і не йти на штурм. Про те, що деякі ці підрозділи взагалі саботують, тікають, знімаються з позицій. Ми вже розповідали, були конкретні випадки з назвами військових частин, іменами і так далі. Ну, цей процес так чи інакше продовжується, як ми бачимо. Ну, і також по півдню у нас є новини, по-перше, по А-50 літаку. Ми в п'ятницю заявляли, що росіяни повернули цей літак в акваторію Азовського моря. Цитуючи Юрія Ігната, речника наших повітряних сил, ну, вже того ж дня фактично з'явилося уточнення, що не зовсім вони вже над морем літають цим літаком, а тримають його ближче до Краснодара або узбережжя Краснодарського краю. Тобто перемістили літак, по суті, на 200 кілометрів від тих позицій, де цей літак був збитий. Тобто фактично от навіть на глибину, навіть не над морем літають, як ми бачимо, а в районі от Краснодара. Тобто от вони над суходолом літають і моніторять Азовське море. Відповідно, глибина, скажімо так, фіксації переміщень повітряних цілей, радар
радарами цього літака, теж змінилася на 200 кілометрів, менше він вже охоплює територію, радіус, який от пеленгує і веде цілі різноманітні, напевно, що охоплює ця дальність якраз територію от фронту, Мелітополь, Маріуполь, Приазов'я, але на українську далі територію вже дія цих радарів, локаторів не поширюється із цього літака А-50. От що Машовець, наприклад, пише з цього приводу, командування противника після втрати літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50У продовжує використовувати такого ж типу літак, але в іншій зоні чергування, якраз у повітряному просторі над Ростовською областю і Краснодарським краєм. Приблизно на 200-250 кілометрів східніше в глибину від Азовського моря. На цей момент зафіксовано використання трьох одиниць таких літаків з аеропорту базування в Сочі і військової авіабази Ахтюбінськ. І також додає Машовець, що противник продовжував використовувати літаки типу Іл-22, командні пункти, один з яких теж був підбитий українськими повітряними силами над Азовським морем. І дві одиниці от таких же аналогів використовують росіяни над Воронежською областю і над Ростовською областю, теж у глибині їх тримають. Тобто бояться повторення подібних ударів з боку Збройних сил України росіяни і тепер діють значно обережно. До фронту так близько не підлітають. Зробили висновки, що називається, і що вкотре підтверджує те, що це була операція українських збройних сил, а не аж ніяк не удари там по своїх friendly fire з боку російських систем ППО, як це російська пропаганда намагалася подати власне після цієї події, після збиття А-50-го. Ну і також з'явилися новини про ліквідацію командира Іл-22, цього командного пункту, який був збитий над Азовським морем. Після поранень він помер таки в госпіталі в Росії. Іван Клімов, майор, який командував цим літаком, бачимо його якийсь однокашник, написав у соцмережах про те, що от відбувся такий похорон, таке прощання, і, власне кажучи, внаслідок осколочних ранінь майор Клімов Віктор Іванович героїчно погиб. І це ще один, власне кажучи, високорангового офіцер, який загинув із того борту. Раніше повідомлялося про загибель підполковника, зараз бачимо, що ще й майор загинув, але вже після поранень. Про те, що там були якраз 200 поранені на тому борту, раніше різноманітні навіть ворожі російські оглядачі визнавали, писали про це, просто було невідомо скільки. Тепер же підтверджено, що щонайменше 10 російських льотчиків, членів екіпажу з А-50 загинуло, є версії, що й більше, 11-12, але точно підтверджено 10. І от про двох загиблих відомо із Іл-22. Ну, як то кажуть, вічного польоту, і продовжуємо, що називається, продовжуємо, бажаємо успіхів нашим повітряним силам, силам ППО у збитті і таких бортів, і всіх інших російських агресорів у повітрі. Друзі, на цьому я вам дякую за те, що від початку до кінця сьогодні ви дивилися наш огляд, сподіваюся, що так воно і було, але для зручності ми завжди додаємо тайм-коди, і кожен може вибрати той фрагмент нашого огляду, який йому цікавіший. Ми побачимося завтра, а сьогодні я особливо буду вдячний за лайки, коментарі під відео, що допомагає нам працювати на YouTube і збільшувати нашу аудиторію. Тож до зустрічі, до завтра.